Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 січня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 363 070 особин за добу, 790, і поранено 1 089 210 ПСИ-головців за добу, 2370. Танків 6011 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин 11142 одиниці за добу, 14. Артилерійських систем 8604 одиниці за добу, 30 реактивних систем залпового вогню 949 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 631 одиниця за добу, 1 літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6771 одиниця за добу, 18 крилатих ракет 1786 одиниць за добу, 1 кораблів-катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 11463 одиниці за добу, 40 спеціальної техніки 1313 одиниць за добу, 9. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!